Чудова і комфортна альтернатива усьому громадському транспорту, який зараз існує, я б навіть сказав, майже таксі, під назвою Uber Shuttle, післязавтра вже почине в Бозі. На жаль, він припинить своє існування. Ті, хто купив поїздки наперед, не засмучуйтесь, не переймайтеся, вам усе повернуть на карту. 25 гривень, до речі, по Києву коштує Uber Shuttle, але Uber Shuttle, він неймовірно комфортний. Неймовірно комфортний, не можна порівняти ні з тролейбусом, ні з маршруткою.